Всім привіт, друзі. Радий вас вітати, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливими з цікавими. Ну і вчора ввечері, напевно, далеко не тільки вся Україна, а весь світ, напевно, ну, та я думаю, вільний і невільний, будь-який світ реально споглядав за візитом президента Зеленського до Вашингтону. Ну, знаєте, можна як завгодно ставитись до людини Зеленського, як до політика Зеленського, але слід визнати, що як президент України вчора дійсно те, що відбулося, ну, по-іншому, як словом, тріумф, напевно, назвати неможливо. Тому що дійсно, як там сказала, наприклад, пані Ненсі Пелосі, пробачте, будь ласка, напевно, останній раз подібного роду і штибу, і масштабу події, промови, зустрічі, те, як зустрічали Зеленського, ну, то останній раз, напевно, таке було з Черчиллем в 1941 році. І тут прям паралелі якраз дуже-дуже такі могутні і масштабні. Ну, однак, як ми знаємо, була ще зустріч закрита, на якій, звичайно, там після неї вийшли лідери і Сполучених Штатів, і України, і сказали слова, дуже там багато важливих слів. Коротше, от про все це, в усіх цих хитросплетіннях і не тільки, що взагалі відбулося, хто кому які сигнали шле, чого нам очікувати і так далі, варто, ну і тим більше, вибачте, будь ласка, на день свята української дипломатії, який саме сьогодні, ну, з ким би ми могли поговорити про все це, як не з дипломатом, а, власне, з експертом Центру оборонних стратегій, з паном Олександром Харою. Добрий день, пане Олександре. Добрий вечір. Дякую, що ви згадали, власне, свята українських дипломатів. Рівно 105 років тому була створена Генеральна служба зовнішніх справ УНР, і, власне, звідти ми... Українська дипломатія так має своє коріння, а найголовніше, що на відміну від, на жаль, УНР, яка не змогла, не спромоглася врятувати свою державність, у сучасній Україні є всі можливості, і ми зараз, ну, до речі, можна сказати так, що Зеленський не є дипломатом кар'єрним, але по своїй посаді, як президент, він представляє державу Україну. Він показав високий клас, власне, дипломатії з точки зору того, як його сприймали, і з точки зору того, яку підтримку ми вже отримали і будемо отримувати найближчим часом. Ну, по-перше, я вас особисто вітаю теж цим святом. Я взагалі противник оцих радянських свят, знаєте, професійних, але в даному випадку це не радянське свято, і ви самі вже пояснили глядачам і слухачам чому. Тому що це історична дата, і тому я вас дійсно з цим вітаю, тому що, ну, я, напевно, дуже сподіваюся, що, може, чи не вперше по-справжньому, після початку широкомасштабного вторгнення, більшість українців зрозуміли, що дипломати – це не просто якісь непонятні люди в краватках, які там просто їздять і кушають на каких-то непонятних там раутах світських. Ні, це люди, які представляють державу, і це люди, які, власне, роблять… Це обличчя цієї держави дуже часто, її пальці, її, не знаю, руки, та що завгодно, вуха, нос, очі і дуже багато інших там органів. Тому це дуже важливо. Тому, да, вас вітаю. І тепер, власне, от давайте перейдемо до, от ви вже сказали, що вчора Зеленський дуже добре справився. Розпочнемо з найпершого питання, яке от мені дуже цікаво було почути в вашій версії. Наскільки цей візит, ну, тобто ми там читали вже в американській пресі, що там він готувався приблизно вже місяця три навіть і так далі, але от чому він відбувся саме зараз? Тому що нам дали Петріот і Зеленському було вигідно на цьому тлі? Чи це, як багато хто говорить, скоріше американська сторона наполягла і нарешті запросила Зеленського? Чи чому от саме зараз? От це дуже цікаве питання. Ну, завжди це так складаються зірки, і безумовно, що без бажання обох сторін щось зробити, це неможливо, можна переносити з різними, значить, причинами якісь візити. Але, ну, давайте по порядку, давайте почнемо з американців. Навіщо це американцям потрібно? Бо президент Байден, значить, у нього залишилось тут, ну, фактично до 24-го року, ну, точніше, до 23-го року, коли будуть в листопаді вибори, не так багато часу. І для нього Україна і наш успіх, перемога України в цій боротьбі є те, що я називаю зовнішньополітичною спадщиною. На жаль, не сталося так якихось проривів на іранському напрямі там, чи в якихось інших. Україна – це є принципова річ. І для нього, тут, знаєте, зірки також зійшлися з точки зору національних інтересів Сполучених Штатів і, власне, таких, ну, я маю на увазі, те, що називається політичним реалізмом. І інше – це цінності, бо американці, насправді, вони дуже часто є такими ідеалістами. І, власне, в українському випадку ці дві речі збігаються. І, власне, Байден отримав можливість, щоб світ, американці, ну і, власне,
Конгрес побачив, що його політика вона є правильною, що інвестували стільки грошей в безпеку Європи. Безумовно, що ми воюємо, але за великим рахунком воюємо за безпеку Європи і воюємо за принципи, в тому числі міжнародного права, які Росія поправила. Це американська сторона. Українська сторона. Безумовно, що після виборів, до виборів, точніше, до Конгресу, зараз республіканці 3 січня, коли почне 118-й Конгрес працювати, вони переберуть керування Палатою представників. Там невеличка більшість, але все ж таки це є. І серед республіканців є оці трампіанці чи мага, це такий акронім «Зробимо Америку великою знов», і пан Трамп ще йшов на вибори з цим лозунгом. То, власне, вони постійно висловлюють якісь незадоволення, чи то багато грошей, чи взагалі не треба підтримувати Україну, чи треба перевіряти ці гроші і цю зброю, може вона кудись йде не на російські голови, а в погані руки. Ось, і, власне, тому дуже важливо нашому президенту було, перше, подякувати американському народу, Конгресу і президенту Сполучених Штатів і, безумовно, таким чином заохотити їх підтримувати нас далі. Друге, показати, що це є історія успіху всіх і наскільки це важливо з точки зору, власне, цих жорстких інтересів. Третє, фактично, для мене, наприклад, це навіть важливіше, ніж Петріот, що президент Байден казав мовою Зеленського про справедливий мир. Формула справедливого миру, яку сформулював президент Зеленський, а вона абсолютно в інтересах кожного з нас. Що це таке? Це, коли кажуть про пошану до статуту ООН, мається на увазі відновлення територіальної цілісності України на всій території, визнаної світом, тобто і Автономна Республіка Крим, і місто Севастополь. Це дуже важливо, оскільки дуже часто на Заході навіть наші симпатики кажуть, ну, у них ядерна зброя, Крим сакральний, давайте не будемо дратувати, і давайте ми відкладемо, потім, зараз головне припинити це вбивство, а далі будете там розмовляти дипломатично, як врегулювати Крим. Це дурниці, безумовно, без Криму завершення цієї війни не може бути. І тому дуже правильно сформульовано це в нашому плані, скажімо так, мирному плані Зеленського, і фактично, як наша перемога має бути сформована. Наступна річ – це покарання винуватців, злочини, які межуються з геноцидом. Але, принаймні, можна буде довести воєнні злочини, злочини проти людяності, це буде легше зробити. І тому нам потрібно було заручитися підтримкою американців в цьому трибуналі, який ми хочемо, щоб був створений. Третя частина – це покарання Росії і росіян за цю війну, їх грошима. Оскільки відбудовувати Україну ми маємо передусім їх грошима, а потім уже власними, чи там донорськими, чи якимись інвестиціями. Ну і безумовно питання наступне, бо Росія нікуди не дінеться. Вона буде завжди загрозою своїм сусідам, поки вона є в тих кордонах, яких вона є. І, власне, тому гарантії безпеки. Вони є теж частиною цього мирного плану врегулювання Зеленського, який коротко називається «Справедливий мир». І мені дуже імпонувало, що, власне, Байден так це і назвав. І, безумовно, якщо ми кажемо про коротку термінову перспективу, і я хочу згадати статтю, точніше, інтерв'ю нашого пана Залужного британському The Economist, де він розповідав свої бачення, що треба робити. І, безумовно, він казав, що ми не маємо зупинятися, не маємо ворогам давати якусь паузу, але для того, щоб очистити від цієї руської скверни українську землю, потрібно більше зброї. І, безумовно, що це було ключове завдання для нашого президента під час перемовин, заручитися тією фінансовою і, ну, фактично отримання зброї підтримкою, для того, щоб Зеленський, перепрошую, Залужний і всі наші сили оборони добили гадину і вибили з нашої землі. І, власне, оце от найголовніші речі, які відбувалися. А там, безумовно, там піар, так, є піар, але політики, ну, для них це абсолютно нормальна річ. Абсолютно все було класно. Мені здається, що президент Зеленський привніс певну таку людяність, яку, ну, не дуже притаманно вона таким офіційним речам. Я маю на увазі і передачу медалі від одного з командирів, який хаймерсами керує, з Бахмута. А зараз Бахмут – це фактично як Верден під час Першої світової війни. Це пекло, за великим рахунком. І там люди із сталі боронять нашу землю. І оця медаль, яка була передана, власне, президенту Сполучених Штатів, вона дуже символічна. І друге – це прапор, який був в Конгресі передана
спікер ці Палати представників, і натомість президент Зеленський отримав американський прапор, який має риф над Капітолієм в день, коли він приїхав. Тобто всі ці символічні речі, вони надзвичайно важливі. І тому я б сказав би так, що це історичний візит, промова потужна. І я сподіваюся, що ці серця і розуми чи мізки американців, вони, скажімо так, отримали той позитив, ось дофамінов, який дасть їм можливість підтримувати нас, а через власних представників в Конгресі і Палаті представників, грошима, зброєю і нашу державу. Ну, знаєте, для мене, я б сказав, одним з найважливіших от слів, які я почув вчора реально від американських посадовців, це були слова, при всій повазі, навіть не Джозефа Байдена. Ви не повірите кого? Ну, точніше, я думаю, якраз ви то повірите. Мітча МакКоннелла, лідера республіканців в Сенаті, одного з таких головних стейкхолдерів республіканської партії, який сказав вчора дуже вікопомні речі. От просто дуже вікопомні, до яких я, до речі, закликаю всіх глядачів, слухачів дуже уважно прислухатися. Я про це мріяв почути років уже 20. Тому що, ну, давайте так скажемо собі чесно, ми живемо в світі реальних інтересів, і коли от такі речі говоряться, я вважаю, це є дійсно проривні речі. І от про що йде мова. Він сказав, я там можу помилитися в конкретному формулюванні, але суть була така, що підтримка України має там бути не тільки тому, що там ми підтримуємо вільну Україну, ми проти агресора і так далі, а й тому, що це відповідає довготривалим економічним інтересам Сполучених Штатів Америки. Тому що всі ці вкладення в Україну – це стратегічні інвестиції, які потім призведуть до появи в Сполучених Штатах Америки довго багатооплачуваних, високооплачуваних робочих місць. От приблизно такий смисл. Мені здається, це надважлива заява, причому мені здається, що це була ще й заява спрямована в бік власних деяких однопартійців, типу Марджорі Тейлор Грін, які там кричали про те, що у них там нове, знаєте, поганяло для Зеленського, це я людям пояснюю, вони його називають тіньові президент Америки, що, мовляв, не стільки Байден значить, все робить для України, що Зеленський це вже як тіньовий президент Америки, що, мовляв, треба нічого Україні не давати, а допомагати тільки, мовляв, тільки американцям. Ну, як вам оця заява? Тому що мені здається, от це дійсно є проривним, тому що я про це мріяв дуже давно і якраз мріяв про те, що американці в Україні будуть мати прямі, безпосередні уже і економічні інтереси. І ця війна, не дивлячись на весь кошмар, кров, розруху, вбивства, вона нам дає нарешті цю прив'язку. І ми нарешті, я, до речі, чи як ви думаєте, чи призведе це до того, що ми нарешті станемо не партнерами, не просто друзями, а саме союзниками? Що, я думаю, ви прекрасно як дипломат розумієте різницю. Да, ви правильно сказали про союзництво, бо ви знаєте, останні 10 років у нас політики, які при владі знаходились, вони постійно хизувалися цим словом, хоча насправді ми не є союзниками зі Сполученими Штатами, це є стратегічним завданням української політики і дипломатії, щоб ми стали союзниками. А союзники це не просто коли нам допомагають, а коли є юридично зобов'язуючі, скажімо, воювати. Так, воювати за нас, якщо що, да. Власне. От, власне, тому і у нас, ну, це трохи не ця тема, не сьогоднішня тема, але ми постійно маємо казати, що у України немає іншої альтернативи для того, щоб забезпечити свою безпеку, незалежність, територіальну цілісність, аніж бути членами НАТО або разом бути союзником Сполучених Штатів, таким як, наприклад, той же самий Тайвань чи Ізраїль. От, власне, тому це для української дипломатії була і залишатиметься такою жаданою метою, на яку треба працювати. Мітч МакКоннелл абсолютно цікава постать. Він був тут навесні в Україні, був в місцях, де кацапи здійснили злочини, які можна назвати геноцидом. І він потім закликав президента Байдена, тобто не свого президента, я маю на увазі, він республіканець, визнати Росію країною спонсором тероризму. І безумовно, що це та є людина, яка, ну, надзвичайно багато зробила для того, щоб прийшли і ті додаткові гроші. Хочу сказати, що на 20%, точніше на 8 мільярдів доларів, в цей бюджет 23-го року закладено більше грошей, аніж було витрачено на допомогу Україні, ну, цього фінансового року. Тобто так, дійсно. І про економічні інтереси абсолютно ви правильно кажете, бо безумовно, коли є корпоративні інтереси, то безумовно, що включається дипломатія американська, і вона допомагає. А найголовніше, ну, це взагалі трохи, знов-таки, в бік виходжу, є такий Іммануїл Валерстайн, міросистемний аналіз, це такий соціолог, політолог, він казав про те, що світова капіталістична система створена із таких ядер, потім периферії і напівпериферії.
І, власне, лише ті країни, які їх економіка яких повторює структуру ядра, можуть мати зиск, найбільший зиск з тієї сучасної системи, яка існує. Власне, тому і потрібні нам американські корпорації, британські, польські, найголовніших ті, хто нас підтримує, щоб ми фактично перейшли із того пострадянського, сировинного, скажімо так, економіки, да, до економіки великої доданої вартості, там, чіпів і всіх інших речей. І, власне, тому, безумовно, ми маємо затягувати і енергетичні компанії, і, до речі, це один з аспектів, чому Росія почала цю війну, ну там є і раціональне інше, але серед тим, між тим є перше питання тих ресурсів газу і нафти, які є навколо Криму, і те, що вони варують 5 мільярдів щороку українського газу. Це перше. Потім це, значить, Shell Gas, як він називається, цей сланцевий газ. Сланцевий, дякую. Який, як власне, на Донеччині, також це літій, який є фактично золотом майбутнього, оскільки в кожному засобі, особливо де, коли будуються там автомобілі ці електричні, там потрібні батарейки. І, власне, у нас тут запаси одні з найбільших в Європі. Тому, власне, буде після звільнення наших територій, буде не лише Україна отримувати допомогу, ну, без таку, безвозмездно, да, там, без просто як гранти. Але також ми будемо цікаві для того, щоб інвестувати в нашу економіку. І тоді, безумовно, що буде більше інтересів нас захищати. Але, безумовно, це питання і до дипломатії, і до, власне, наших політиків, щоб змінювати. Бо, знаєте, країна надзвичайно змінилася за цей час, 24 лютого 2022 року. Але, на жаль, після завершення війни ми побачимо знов-таки певні погані речі, там корупція, неефективність, громіський апарат державного управління. От, власне, ми маємо створити таку систему, щоб і самим було жити добре, і щоб ми були привабливими, щоб у нас не було перепонів. Як у нас електронний уряд в кармані, да, умовно кажучи, там Дія чи якісь інші речі, яких, до речі, в тих же самих Сполучених Штатах немає. Тут ми, можна сказати, ми лідерами є. Ось, але це має бути просто правилом в усіх сферах життя. І тоді до нас прийдуть гроші, до нас прийдуть технології, робочі місця, і це буде вигідно як американцям, так і українцям. Але давайте от трошечки додамо, так сказати, ложечку дьогтю до цієї нашої розмови, тому що от є один момент, який трошечки, звичайно, я його розумію, і тут нічого такого дивного нема. Це історія про те, що, от, наприклад, це вже активно пише преса, що Зеленському вчора пропонували погодитись чи не погодитись на те, щоб Сполучені Штати Америки визнали Росію країною не спонсором тероризму, а я нагадаю, що цей статус дає одразу дуже конкретні, чіткі фінансові наслідки для країни, яку такою визнають. А от придумали в Америці такий новий, якийсь такий, знаєте, слововитвір під назвою «країна-агресорка», яка, в принципі, нічого такого не за собою не несе, мовляв, ну там якісь безпрецедентні варіанти для того, щоб президент накладав санкції. Так у нього і так зараз такі, абсолютно нічого нового в цьому немає, як американська преса пише. І я розумію, чому американці, там, Байден не хоче давати звання спонсора тероризму, тому що це одразу буде означати, що, наприклад, ніякої зернової угоди не буде, і дуже багато чого решта. І це дуже сильно там обріже можливості будь-яких домовленостей. От наскільки ви розглядаєте цей варіант? Чи варто було Зеленському на нього погодити? Ми ж не знаємо, чи він погодився. Але от це саме цю історію. Чи погоджуватись нам на цю пропозицію, щоб Росію визнали саме країною-агресоркою, не спонсором тероризму? Це вчора Ненсі Пелосі про це дуже багато говорила, до речі. Ну, ви знаєте, ну, передусім, що, ну, в мене не було сумнівів, що Сполучені Штати не збираються визнавати Росію країною спонсором тероризму, абсолютно з прагматичних питань, оскільки їм потрібно з росіянами все ж таки розмовляти і про стратегічну безпеку, про ту ж саму угоду про стратегічне наступальне озброєння, вимінювати заручників, які Кремль бере, я маю на увазі передусім, це баскетболістка, яка потрапила по Грайнер, да. Так, але там сидять ще кілька американських громадян. Тобто для цього і вони не хочуть визнавати, і вони цього не зроблять. І безумовно, що ви праві абсолютно, що статус країни-спонсора тероризму, він передбачає певні правові наслідки. Це позбавлення допомоги, неможливість продажу воєнних товарів подвійного призначення, певні, значить, фінансові інші обмеження. І безумовно, що для нас це цікаво, але з іншого боку, американці правду кажуть, коли, скажімо, перераховують всі ці санкції, які накладені на Росію, що, власне, вони вже зробили більше,
шкоди, аніж, власне, якщо б просто Росія отримала такий статус. Хочу нагадати, що серед країн, які насолоджуються цим статусом, є Куба, Північна Корея, Іран і Сирія. Безумовно, Росія там була б і пасувала б просто ця кампанія. До речі, вони постійно голосують проти всього української території, проти агресії, визначення агресії Росії. Ось, але повертаючись до цього гібридного статусу, який пропонується, я би, чесно кажучи, погодився, бо за великим рахунком воно нічого не дає і не прибирає. Для нас найголовніше інші речі. Для нас найголовніше, безумовно, що це політична підтримка Сполучених Штатів, обох партій, обох палат Конгресу. Далі вона конвертується у ту зброю, у ті гроші і для військових цілей, і для гуманітарних цілей, і для економічних. Вибачте, ми зараз не здатні підтримувати ані своє військо, ані наших бюрократів, ані наших пенсіонерів. І ми фактично отримуємо ці гроші від американців, від європейців і сплачуємо, і ведемо цю захисну справедливу війну, в тому числі за рахунок платників податків американських та інших. Американських найбільше за все. І тому для мене там ви найбільш важливо те, що вбиває кацапів, і те, що захищає наших військових, я кажу про зброю, а також те, що дає можливість нашій економіці і нашому державному апарату працювати, оскільки так схоже, що ця історія цієї війни, вона затягується. Абсолютно не схоже, що росіяни готові якимось чином змінити свою політику, вони хочуть знищити нашу державу. Ну і, власне, тому ми маємо продовжувати цю дипломатію підтримки, і цей статус, як би він називався, не є настільки важливим. І от наступне питання у мене буде от якого характеру. знову ж таки, ви кар'єрний дипломат, тому, відповідно, це прям питання точно до вас, в тому числі. Дивіться, я чесно скажу, мене цей абсолютно не радує, при всьому моєму, м'яко кажучи, дуже критичному ставленні до президента Зеленського, але, тим не менше, мене трошки здивувало, що дуже якось багато емоцій було приділено дрес-коду президента, а також нашого міністра закордонних справ пана Кулеби. В чому прикол? Давайте так, от кілька факторів, а далі мені цікаво буде прослухати ваші коментарі з цього приводу. Ну, по-перше, що Зеленський, напевно, чи не перший лідер, скажімо, будь-якої країни, який порушив дрес-код, прийшов на зустріч президентом Америки не в костюмі, там в галстуці з краваткою, а, власне, ви всі самі бачили, в своєму стандартному, власне, вигляді, як він виглядає там останні вже 300 днів. От. Ну, і там було купа криків, ай-яй-яй, що ж таке, що за неуваження. На мій погляд, це маразм, але цікаво буде вас послухати. Це питання номер раз. Питання номер два. Я от звернув увагу, знову ж таки, я чесно в шоці, що знайшлося купа ідіотів, які в Україні, які підхопили те, що несла російська пропаганда, що, значить, Байден прийшов в кроватці в кольорах колорадської ленточки. Хоча це очевидно, що в тосині, і тим більше це в англосаксонській культурі, звичайно, колір кроватки завжди відповідає, власне, певним речам. Тобто кроватка, вона говорить насправді. І ще один момент, це знову ж таки, що пан Кулєба, як міністр закордонних справ, був в кросівках, а не там, значить, в якомусь костюмі. Ну і те, що, напевно, ще один момент, який теж би цікаво було від вас почути, це те, що от мені це дуже не сподобало, звичайно. Ви бачили, напевно, цю фотографію з овального кабінету, де сидить Байден, Блінкен, і я от забув, чесно, пробачте, хто там сидів, ще третій. І з іншого боку сидить Зеленський, а далі сидить не Кулеба, як міністр закордонних справ, тобто людина, яка є головою зовнішньополітичного відомства, а Андрій Єрмак, який у нас всього лиш голова Офісу Президента, і згідно української конституції такого органу взагалі, в принципі, там нема. В общем, всі ці фактори, починаючи від вигляду Зеленського до цього, от дуже цікаво, чи є тут тема для якихось, чи тут є якісь теми для роздумів, прошу вам слово. Давайте почнемо з останнього моменту. Безумовно, що у нас є певна ієрархія влади, і безумовно, що мали би наші сидіти таким чином, як і американці. Я маю на увазі там третього, якого ви не згадали, це Джейк Селіван. Боже, дякую. То безумовно, що було б правильно, я тут абсолютно погоджуюсь, але з іншого боку, ви знаєте, навіть у американців за певний президент може обрати, скажімо так, хто для нього є найбільш важливим інструментом. Державний секретар чи радник з питань національної безпеки. От тут пам'ятаєте і Бжезінського, і Кісінджера. Ці люди іноді були фактично по праву руку, навіть коли, скажімо так, були більш по формальним ознакам, більш потужні там постаті. І тут я погоджуюсь
погоджуюся, безумовно, було б правильніше це зробити. З приводу одягу, так, є певні стандарти, безумовно, але є, знаєте, такий анекдот, коли водій таксі чує дві такі поважні жіночки розмовляють і розповідають різні конфузи, як подали, там, скажімо, сир, а були віделочки, там, скажімо, для цього десерта, ну і ой, жах, жах, жах. А потім він повертається і каже: вибачте, а нічого, що я до вас спиною сижу. Тобто, в принципі, як для мене, так, безумовно, що є певні нюанси такі, але з іншого боку, американський протокол, він є, скажімо так, більш гнучким. Це не британський, ну, безумовно, що до його величності короля значить, Чарльза не треба було приходити в такому вигляді, там має бути певний, скажімо так, тейлс там, чи смокінг одягати, це абсолютно інша історія. І я би сказав би так, давайте подивимося на реакцію приймаючої сторони. Чи вона була така з огидою, якось, що диваки якісь приїхали з якоїсь там бананової республіки? Ні. Навпаки, подивіться, що як все чудово було зареєстровано. Пан Байден сидів в жовтому кріслі, а в ньому був темно-синій костюм. Тобто, фактично, це українські кольори. Далі в цьому овальному офісі було дві жіночки-протоколісти американські. Одна була в жовтому, а інша була в синьому. Тобто, знов таки, абсолютно не звертали увагу на цей стиль, і можливо, ми щось, скажімо так, нове робимо, бо подивіться, наприклад, коли збираються та ж сама група 20 чи сімка, дуже часто одягають там якісь національні костюми і інші речі. Тобто, в принципі, незважаючи на те, що є сталі норми і є певні держави, особливо там монархічні чи більш східні, вони дотримуються цього. Є абсолютно інші країни, які легше до цього ставляться. Тобто, я вважаю, що ну, це не проблема. Тим паче, я дивився, є такий Девід Рубін, Рубін Репорт, такий трампіст, і він там розповідав теж про вигляд Зеленського, ось, що він там як ракетир, чи, ну, я не пам'ятаю, яку він сказав цю. Ви знаєте, таким людям, якщо б він приїхав в Бріоні, ну, і в якось там нормальному такому костюмі, то би сказали, ага, оце американські платники податків фінансують оцього, що приїхав, а він, значить, витрачає гроші на свій цей одяг. Тобто, ті, кому не подобається Україна, будуть знаходити що завгодно, щоб, значить, виліти бруд на нас. І всередині України, ті, кому не подобається Зеленський. Ну, тут не питання, для мене взагалі, я, знаєте, в мене є, безумовно, там симпатія, антипатія, але я оцінюю більше з точки зору, що зробила людина, що вона каже, що вона, яким чином вона діє. Так ось, уявіть собі якогось іншого президента, який, ну там у нас ті, хто хвалять чи рухають Зеленського, вони ж мають на увазі когось іншого, альтернативного. То, чому? Я, наприклад, скажу вам відверто, я дуже ругаю, як ви кажете, Зеленського постійно. Я, напевно, належу до його до серйозних критиків. Але, повірте, я не маю в даному випадку нікого іншого, тому що, вибачте, але з цією людиною ми увійшли в цю війну, і з цією людиною ми маємо закінчити цю війну, без варіантів. Абсолютно, абсолютно. Я просто про інше, що інший би президент з іншим прізвищем, напевно би одягнув такий костюм, який був би там вимагався протоколом. Але чи був би цей інший президент і був би він прийнятий, чи була б Україна тоді? Бо ми безумовно, що знаєте, немає сослагательного наклонення в історії. Тобто ми не знаємо, коли Зеленський сказав, мені потрібні набої, а не значить, щоб мене звідси повезли американцям. Це був історична подія для України, для Європи. І, власне, тому я, чесно кажучи, дивлюсь, ну, да, можна було б одягнути цей костюм, але ті, скажімо так, уставлені норми і ті, я б сказав би, навіть забобони, які були. До речі, в виступі президент Зеленський дуже класну річ сказав, що ми перемогли Росію, передусім в свідомості, да, в голові. Тобто Захід розуміє, що з Росією можна воювати і можна їх бити. Уявіть собі, що ми з такими обмеженими ресурсами можемо це робити, а що б було б, якщо б це, скажімо так, Росія зробила б дурість і пішла на НАТО. І тому, коли ми ламаємо ці стереотипи, забобони, мені здається, це непогано, а найголовніше, що інша сторона абсолютно нормально сприймала. Мені здається, вона просто дуже душевна була, всі ці речі. І я не знаю, чесно кажучи, можливо, ну я не є психологом, і це спекуляція з мого боку, але то, як зустрічав пан Байден, це, напевно, була така, знаєте, як батька до свого сина став. До Хантера Байдена, ви хочете сказати? Ні, Хантера. Ні, ну Хантера та ж інше, бо Байден його любить, він розуміє
які є проблеми з ним. От. Я тут я з вами погоджуюсь. Це хороше порівняння, пане Олександре. Ні, він казав Бога, який для нього був, власне, теж схожа історія з тими ж самими Кеннедіми, да? Бо за великим рахунком Боб Кеннеді мав бути першим президентом, а Джон після нього. Але враховуючи цю хворобу і там певні обставини, вийшло трохи інакше. Ну, питання в іншому. Мені здається, що якщо приймаюча сторона вважала, що це успішний візит і не була ображена таким виглядом, то мені здається абсолютно нормально. А там які кросівки з буквою N, це New Balance. Ну, звичайно, ні, ну це я пожартував. Біл Клінтон любив цю фірму і завжди собою він бігав і завжди собою привозив. Тому то абсолютно, ну, для мене Хаймарси, політична підтримка, Міч МакКоннелл, те, що ви казали, оці речі вони є вагомі, ці речі рятують життя наших військових, наближають перемогу, вони фактично роблять Україну, і найближчим часом в «Дзеркалі тижня» буде стаття «Століття України», і там певні моменти, я, в принципі, висвітлюю зі своїми колегами. От, власне, Україна творить історію. І це не питання лише нас, і це не Україна чи там пупа-центризм. Абсолютно те, що ми робимо, це унікальна річ. Вся нація, я б сказав би, але безумовно, що президент Зеленський, він фактично є таким відзеркаленням цієї нації, з гумором, з серйозністю, з готовністю, точніше, не з готовністю, а з потенціалом дорости до тих викликів, які припали на наше покоління, на нашу державу. І тому для мене, ну, його теж треба критикувати, любити політиків не треба, їх треба критикувати, ось, але коли є на це об'єктивні підстави. Я протокольні речі вважаю, що в цьому випадку не є принциповими. Почув. Добре, дивіться, ще один, ну, такий підсумовуючий, якщо брати саме візит Зеленського в Америку, тому що вже він закінчився. Наскільки я розумію, Зеленський вже до Польщі полетів. Ну, в принципі, мені здається, дуже правильно показали наші пріоритети в зовнішній політиці. От воно ж так і є, за великим рахунком, а як по-іншому то. От. Так от, що я хотів вас спитати, дивіться. Чи не здається вам, от взагалі, який був головний меседж, який почув і світ, і Рашка, звичайно, в першу чергу, ну, до Зеленському треба віддати належне, він дуже правильно сказав, коли його там журналісти спитали, який ви меседж хотіли б відправити Путіну, він сказав, ніякого, тому, а що йому можна? Ця людина вже просто не серед цивілізованих осіб. Тут я прям, очень правильна відповідь, згоден на 100%. Але в цілому, і от я хотів спитати, чи ви погодитесь, чи ні. Мені здалося, от мені дуже цікаво свою думку, так би мовити, обточити в вас, що насправді американці посилали наступний меседж. Окрім там підтримки нам, саме Росії, що ви там пижитесь, ви там обіцяєте 140 мільярдів виділити, там якісь там нові дивізії створювати. Що б ви не зробили, ми зробимо так, що ми просто обнулим ваші всі спроби. Це не означає, що Україна отримає все, що вона хоче, скажемо відверто, але ми зробимо так, що всі ваші зусилля будуть марними. Тому думайте і припиняйте, бо інакше буде гірше. Бо, може, я не правий, але мені здається, що американці все ж таки не хочуть до кінця розвалу Росії. Вони були б дуже раді, якби Росія перетворилась на щось таке, що вона була в 90-ті роки, в тому сенсі, що її можна було б використовувати в якості союзника в боротьбі з Китаєм. Натомість отримати там зону нестабільності і щоб Китай перезахопив половину Росії, ну цього, я думаю, ніхто не хоче. Тому от так. Чи ні? Чи ви вважаєте, що це не так виглядає? От дуже цікава ваша думка і оцінка. Я абсолютно погоджуюся. Безумовно, що для, знов таки, для Байдена це буде зовнішньополітична спадщина. Це перший момент. Другий момент. Вони те, що ми казали десь там з 14-15 років, що це принципова річ, оскільки порушується міжнародне право, і далі інші будуть дивитися і намагатися відхопити від свого сусіда щось. І третій момент, це безумовно фактор ядерної зброї. Бо ми фактично віддали свій ядерний щит. Я розумію, і абсолютно, ну скажімо так, не було в нас шансів його притримати, але ми не отримали гарантії, і ця ядерна держава веде війну проти неядерної держави. І це поганий приклад. Я не кажу про Тегеран і Пхеньян. Зрозуміло, там хлопці ще ті, і безумовно, що вони не збиралися цю зброю віддавати там за якісь каврішки, бо безумовно, що ця зброя і цей страх такий же, як в Росії, бо всі тиранічні режими, вони однакові. По суті, як вони будуються, ну, різниці, ти там православний Третій Рим, чи ти там пещерний цей іслам, точніше його версія, бо безумовно, що там до ісламу те, що роблять іранці, і брешуть, до речі, постійно брешуть, в тому числі нам, що не постачають ці дрони. А таке інше. Тобто, в принципі, це такий був би поганий сигнал іншим,
що дивіться, якщо у вас немає ядерної зброї, якщо ви не члени НАТО чи якогось іншого союзу, то будь-яка більша потуга, а тим паче з ядерною зброєю, вас розірве. І безумовно, що, скажімо так, те, що позитивним є, американці кажуть нашою мовою 14-15 року, що є принципова річ, щоб підтримували нас, щоб ми відновили свою територіальну цілісність, суверенітет, і потім, безумовно, мали певні безпекові гарантії, щоб відновити міжнародне право. Міжнародне право, воно слугує всім, і сильним, і слабким. І от цей меседж абсолютно є, і, власне, тому вони інвестують ці гроші. Ну і для Байдена, він знов-таки про це казав, це є двобі ліберального світу, світу засновано на правилах, де людина є в центрі, з тоталітарним, авторитарним світом, де навпаки система, власне, сила має потугу. І, власне, тому він інвестує в Україну. І це, я б сказав, це не допомога, це інвестиція. І, до речі, знов-таки президент Зеленський це згадав абсолютно вірно в своїй промові. Це інвестиція. Уявіть собі, що ми лише там, здається, 5% оборонного бюджету Сполучених Штатів було на нас витрачено дотепер. Але ми фактично знищили все те найбільш боєздатне, яке погрожувало не нам, бо всі ці калібри, іскандери, вся ця як би таку нелайливе слово взяти, цей металобрухт, воно було спрямовано передусім проти країн-членів НАТО. І безумовно, що росіяни, вони планували конфлікт широкомасштабний з НАТО, скоріше за все це було б там Балтійські держави, Естонія, напевно, для того, щоб, власне, цей Тереза перетягнути на свій бік. І зараз Україна меншими силами, ну, я маю на увазі з точки зору американців, європейців, меншими витратами, бо те, що вони витрачають на цю допомогу, воно, ну, не є суттєвим. Ми фактично захищаємо, знищуючи наступальний російський потенціал. Їм ще там 3-5 років потрібно буде, щоб дійти до певного рівня, я вже не кажу до того, який був. Тому так, абсолютно, вони хочуть зупинити Росію, вони не хочуть її розвалити. Попри всю цю пропаганду російську, що американці сплять і бачать, як поділити Росію. Кому це потрібно? І, до речі, ви знаєте, я от нещодавно там в Твіттері дуже активніше писав про таку річ. Про абсолютно безпардонність і невдячність русських, як таких. Бо американці допомогли врятувати 1800, там був якийсь 92-й чи якийсь там рік, був голод в Росії, допомагали зерном там і іншими речами. Потім 20-ті роки голод по Волжі, всі ці речі допомагали. Потім індустріалізація. Якщо б не американський капітал, гроші, капітал міські і технології, не було б жодної, скажімо так, промисловості в Радянському Союзі. Далі це ленд-ліз. Якщо б не було б ленд-лізу, німці б, ми, напевно, розмовляли б німецькою мовою. Ну так, я безумовно, що... Тут лицюю. Далі ножки Буша. З 91 по 94 рік американці присилали тоннами їжу, в тому числі, до речі, Україні, для того, щоб врятувати. І допомагали грошима, списували якісь борги і всі інше. Росіяни цього не пам'ятають. Їм здається, що Америка завжди хотіла їх розділити, там розрізати. Навіщо? Ну, вони за безцінь продавали свою ці газ, нафту, там алмази і деревину. І купували айфони і ховали гроші там на Заході. Не абсолютно не потрібно. А для американців вони не хочуть бачити якогось умовного Кадиркіна з ядерною зброєю. І навіть не ядерною зброєю, а з звичайними, бо безумовно, що Росія це такий склад, що там таку стільки зберігається. І безумовно, що вони не хотіли би бачити біженців з російської території. Оскільки коли почнеться знову смута, а вона почнеться, тут я не маю сумнівів, будуть різати один одного горла, куди вони побіжуть? Не до своїх союзників в Китаї, або там своїх друзів ці в Середню Азію, вони побігуть в Європу, безумовно, ну, і через Україну в тому числі. Тому так, вони не хочуть цього, і вони хочуть, щоб Росія була слабкою, щоб вона перестала бути загрозою сусідам, ну і, безумовно, їх союзникам в Європі і в Сполученим Штатам. Безумовно, що вони хотіли би демократії в Росії. І тут я, безумовно, думаю, що вони цей їх безумний оптимізм нікуди ніколи не дінеться. Лише недавно, до речі, колишній посол Сполучених Штатів в Росію Макфол, і він був один з головних радників пана Обами, він написав, що ця війна, вона війна росіян, не лише Путіна. Я, ну, божечки, рік прийшов, нарешті.
Врешті-решт, да, вони зрозуміли, що це сутність Росії, насилля над собою один над одним в сім'ї, там в під'їзді, там в тюрягі, в армії. І потім, якщо є можливість, то треба гвалтувати, вбивати когось з сусідів. І я постійно використовую слово кацапи. Я, до речі, раджу подивитися казанську різанину, звідки власне і пішла ця назва кацап або касаб. Це з Різник. М'ясник, да, тобто різник, м'ясник, той, хто вбиває, катує заради власного задоволення, а не з якоюсь ціллю. І, власне, тому це прізвисько, воно дуже йде до 90% росіян. Безумовно, там є нормальні, які воюють на нашому боці, допомагають Збройним силам України або інформаційно працюють, але в цілому цей шовінізм, расізм, антиукраїнофобія, антиамериканізм, вони є просто притаманні у цій масі людей, яких складно назвати народом, за великим рахунком. Тому я хотів би, щоб американці прозріли, і раніше у них були совітологи, потім ті, хто займалися Росією, їм потрібно з нуля починати досліджувати Росію, а ті феномени, які там є. І для нас це, до речі, це теж важливо, бо ми, в принципі, керуємося певними інстинктами по відношенню до Росії, росіян, і певними історичними паралелями, але вони дуже змінилися. І власне тому, знаєте, там ми святкуємо 100 тисяч хороших русських, да? Наші збройні сили знищили 100 тисяч окупантів на сьогоднішній день. І колись ми там думали, ну от буде певне ці труни, коли будуть повертатися по аналогії з Афганістаном, да? І будуть виходити там, принаймні жінки, там матері будуть виходити. Ні. Подивіться, поговоріть з Гордієвою, було класне інтерв'ю, я не пам'ятаю прізвище жіночки, яка очолює комітет солдатських матерей. І вона, власне, з часів Афганістана цим займається. І вона каже, да ні, зараз абсолютно інша ситуація. Начебто Радянський Союз, КДБ, немає свободи, немає інтернету. Але жінки виходили захищати своїх дітей, своїх синів там, чи своїх чоловіків. Нинішні на це не здатні. Тобто, фактично, це є такі біологічні істоти, яким, за великим рахунком, байдуже, а іноді дуже і навпаки, це ж можна якась там влада чи якісь там зиск гроші, буде. Да. Да, або він тут б'є, п'є і помре так собі за ніщо. А так він хоч щось в сім'ю принесе. Тобто, в принципі, можна собі уявити рівень скотства, в якому перебуває російське суспільство. Ну, я не знаю, знов-таки, ці терміни всі ці з соціології складно застосовувати до Російської Федерації. Ось, але нам треба вивчати це, бо нікуди вони не дінуться. І хоча я впевнений, що вони будуть розвалюватися, але ну, я не знаю, це буде наступного року, через 5 років, через 10. Років. І тому, безумовно, що нам теж треба готуватися до 100%. Затяжного так. І от останнє питання, теж хочеться трошки, щоб ми тут совсем уже не впадали в єлей. Отже, сьогодні президент Франції Еммануель Макрон вийшов з черговою заявою, яка ну, прозвучала вкрай неприємно для українського вуха. Тому що, знаєте, вже навіть коли згадуваний вами Кісінджер, людина, яка точно ніколи не була запідозрена в якихось супервеликих моральних принципах і любові до України, яка завжди казала, що Україна не має бути членом НАТО і так далі, та він уже починає писати про те, що вже безсенсово говорити про Україну поза НАТО. Тим не менше, виходить, Еммануель Макрон заявляє, що мало ймовірно, що Україна стане членом НАТО, а Росії теж треба взагалі-то дати якісь гарантії безпеки, мовляв. Ну, а головне, що, мовляв, все одно ж треба буде стати за стіл перемовин, і це прямо мене особливо порадило, що не мож Китаю і Туреччині за цим столом сидіти. І, мовляв, ще там він видав, що, значить, європейським країнам треба поменше орієнтуватися в безпекових питаннях на Сполучені Штати Америки. Це що, декларація, скажімо, бажання лідерства в Європі і того, що Європа хоче все-таки бути окремішною силою, окрім Сполучених Штатів, і що Еммануель Макрон намагається за відсутності сильного німецького лідера перехопити пальму першості для Франції, чи як, от поясніть, будь ласка, чи використовуючи економічні проблеми і провал, по суті, Німеччини всього цього плану 25-річного цього Вандель-Дюрхандель, де вони там намагалися на дешевих російських енергоносіях себе будувати. Це що взагалі? Для чого таке було говорити після такого вояжа і таких слів і американців, і українців? Ну да, можна критикувати. Давайте почнемо з того, що певна автономія Європи в безпековому плані має відбутися. Тут абсолютно і американці, до речі, дякуючи пану Трампу, його тут дуже не люблять в Європі, але дякуючи Трампу, він фактично підстігнув, щоб європейці почали витрачати на власну безпеку більше грошей. Бо насправді було дуже несправедливо, що починаючи там з після завершення Другої світової війни, американці великі гроші інвестували сюди в Європу і велика
кількість техніки і солдат була, яка захищала Європу, а європейці просто насолоджувались життям за великим рахунком, та ж сама Німеччина, да, і це економічне диво, яке відбулося, в тому числі, тому що не треба було витрачати великі кошти на оборону. Тут я з вами, пане Олександре, не зовсім погоджуся. Я нагадаю, що на момент розвалу Радянського Союзу Бундесвер складав 600 тисяч людей. Тобто, я б сказав, що мені здається, ця проблема скоріше після 91-го року виникла, коли так, зник Радянський Союз. От тут реально ви абсолютно праві. От тут німці дійсно сказали, а окей, нам ми нічого більше не витрачаємо, хоп, Бундесвер 100 тисяч, танки не треба, артилерія не треба, літаки, ну давайте років через 30 побудуємо кораблі, не треба, ну давайте на Ангелу Меркель подивимось. Ця пані... Ви все одно праві, але давайте подивимося, якщо б не було б американців, якщо б не було б зброї, так, якщо б не було б розміщено там в Рамштайні, в тому числі тих бомб гравітаційних, да, атомних, що б було, скільки було б потрібно Німеччині і всім іншим витрачати грошей. Тобто я кажу про те, що була певна, скажімо так, інвестиція безпекова і певне, як це можна сказати, споживання Європою цих безпекових гарантій, які давали Сполучені Штати. Після 91-го року абсолютно вірно ви сказали, власне, Європа розслабилася і там займалася своїми речами, поки американці, значить, там вирішували свої питання в інших куточках світу. Так, абсолютно я погоджуюсь. Ну, але питання в чому? Китай є стратегічною загрозою, ну, світу в цілому і Сполученим Штатам передусім. І, власне, тому, що пан Обама, він казав про поворот в Азію, і це була проблема, він створив велику кількість проблем своїм цим переходом. Він фактично дав на призволяще те, що відбувалося в Європі. І, власне, тому ми маємо анексію Криму і початок війни на Донбасі. Європа не впоралася, а Обама не хотів нам допомагати. Ви прекрасно пам'ятаєте, коли попередній президент, пан Порошенко, виступаючи перед обома палатами Конгресу, казав, що я не можу захищатися простирадлами. І це правда, оскільки, ну, за великим рахунком, великої допомоги безпекової Обама не захотів нам давати. І це його провина в тому, що далі от прийшло таким чином, було заохочення і, власне, безкарність російська. Я вже кажу про Сирію. Ці червоні лінії, що будеш застосовувати хімічну зброю проти власного населення, то будуть тебе певні неприємні моменти. Асад і Путін застосували хімічну зброю, нічого їм не було, і вони пішли далі, і вони фактично там знищили сотні тисяч мирних сирійців. Тобто ця окрема історія. Власне, і зараз Сполученим Штатам потрібно свої менші ресурси, бо, безумовно, Азія зростає, і Китай, і Індія, і в плані демографії вони перші, більше, ніж країни Заходу. І треба концентруватися там. Тобто хтось має взяти в руки європейську безпеку, а хто, як не європейці. І це буде Еммануель Макрон. Ні, безумовно, ні. Він хоче, безумовно, що він хоче бути якимось таким війти в історію, якимось таким героєм. І поки що найбільш важливу ініціативу, яку я, наприклад, особисто вітаю, це оця, значить, політична, political European community, тобто європейська політична спільнота. Це дуже класна, мені здається, ініціатива. Вона не має бути і не стане замісником для нас Європейського Союзу, але вони включили фактично всі країни, які в Європі, но не є членами ЄС, і ті, які дотичні, наприклад, той же самий Азербайджан чи та ж сама Туреччина. Почув вас, пан Олександр. Без Росії. Тобто це абсолютно позитивна річ. Але, безумовно, що ти, він каже, це дурниці, це нам всім потрібні гарантії від Росії, бо вони претендують на території, вони щось хочуть тут довести. А не країни Заходу, НАТО, ЄС чи Україна хоче забрати якусь територію Російської Федерації. Бо змовно, що це дурниця, і воно є не позитивним. 100%. Ну, вибачте мій, я вибачаюсь там за свій, я би сказав, скепсис. Сорі, ну просто, чесно кажучи, пан Макрон би краще подумав про те, як Францію макають носом, так би мовити, в коричневу субстанцію в Африці, наприклад, яка там певна частина, яка вважалася сферою впливу Франції, та ж таки Центральноафриканська Республіка, і далеко не тільки вона. Ну, ладно, це їх особисті проблеми, ми туди лізти не будемо, менше з тим. Дякую вам дуже за розмову, це був Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій. Ще раз вас вітаю з Днем дипломата, і дякую вам дуже за змістовну розмову. Ну, а з вами, друзі, прощаюся, сподіваюся, що все буде добре. Ні, впевнений, що все буде добре. Ну, і от спробую для вас проаналізувати, що ж у нас відбулося в Вашингтоні. Дякую, побачимось, почуємось.